центральному суді Миколаєва продовжують розгляд справи Миколи Романчука. Миколаївські спортсмени отримують державні нагороди за виступи на європейських іграх. Доброго вечора, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. У центральному районному суді Миколаєва продовжують розгляд кримінального провадження колишнього голови Миколаївської обласної державної адміністрації Миколи Романчука. Вчора відбулось чергове засідання. Представники захисту викликали депутатів обласної ради Надію Іванову, Тетяну Демченко, Івана Кухту, Ігоря Івануну та Василя Жусана у якості свідків. Нагадаємо, 3 червня 2016 року чиновника затримали правоохоронці за підозрою у отриманні 90 тисяч доларів хабара. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання земних надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон у господарській діяльності. Свідки заявили, що на той момент обвинувачений був першим заступником голови облдержадміністрації і не міг впливати на рішення депутатів обласної ради щодо дозволу використовувати земні надра. Всі інші свідки до суду не приїхали, тому засідання перенесли на 29 липня. У Миколаєві вчора презентували інтерактивну гру про кандидатів у народні депутати України за миколаївськими мажоритарними округами. Розробники – співробітники інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань». Гра розміщена на офіційному сайті Центру журналістських розслідувань. Щоб зіграти, треба пройти коротку реєстрацію, потім обрати свій виборчий округ. На кожне питання розробники пропонують 5 варіантів відповіді. Вірною буде лише одна. Питання таке: криптовалютний мільйонер. У кого із кандидатів більше всіх збережень в криптовалюті? Вірно, кандидат Ігор Дятлов задекларував за 2017 рік 7799 єдиниць ефіріума, 16644 єдиниці лайткоїна, 13000 єдиниць Монера, майже 5000 єдиниць Даша, мільйон єдиниць Ріпла. Ця ідея виникла ще десь в квітні місяці. Ми знали, що будуть вибори, ну, в принципі, як і усі. Тому ми хотіли підготувати якісь такі інформаційні продукти, які були новими, які ще не використовувалися до цього. І тому виникла така ідея зробити гру. Журналіст інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Ярослав Чепурний розповідає, гру розробляли місяць. Працювало над цією програмою 10 осіб. Ми залишили практично всі свої справи. Ну, взагалі дуже було важко це зробити, але ми намагалися, іноді поєднували, але готували бази, розбилися на групи, кожному з учасників було надано якийсь певний округ, за яким потрібно було знайти інформацію. Звичайно, найголовніше нашим завданням було підготувати цю гру і цю базу даних саме до виборів, тому що після виборів вона вже буде не така актуальна і мало кому буде потрібна. Журналістка інтернет-видання «Миколаївський центр журналістських розслідувань» Оксана Орсач каже, сподіваються, що зібрана інформація стане корисною для виборців. Сподіваюся, що людям, які зацікавляться і таки повивчають ці досьє і пограють в гру, також вони зрозуміють, за кого їм ближче голосувати, а за кого все ж не варто. Станом на 15-ту годину гра була доступною тільки для виборців 127-го округу, але розробники пообіцяли, що до кінця дня мають запрацювати версії і для інших округів. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами членів національної збірної України на других європейських іграх, які відбулись у столиці Білорусі – Мінську з 21 по 30 червня 2019 року. Про це йдеться в указі президента номер 522 від 16 липня 2019 року. Числа тих, хто отримає нагороди – миколаївська батутистка Світлана Малькова, яка здобула срібну медаль. Спортсменка отримає орден княгині Ольги 3-го ступеня. Таку ж державну нагороду за золоту медаль у Мінську, яку вона здобула у дуеті з Марією Повх, отримає вихованка Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені героя-десантника Миколи Гуцаленка Людмила Кукліновська, яка зараз представляє Полтавську область. Орденом за заслуги 3-го ступеня відзначили ще одного вихованця з Дюшор імені Миколи Гуцеленка Олега Кухарика. Спортсмен зараз також представляє Полтавську область. Його дует з Олександром Сиром'ятниковим приніс Україні срібло.
Захисник муніципального баскетбольного клубу Миколаїв Антон Мусієнко підписав контракт з БСБК «Київбаскет». Ця інформація з'явилася на офіційному сайті Федерації баскетболу України. 22-річний атакувальний захисник зіграв у складі «Корабелів» 3 роки. Також вихованця харківського баскетболу виступав за юнацькі команди «Інфіс» та «БК Київ», а професійну кар'єру розпочав у 2012 році у складі «БК Донецьк». Протягом сезону 2018-2019 Антон Мусієнко зіграв 26 матчів. Його середні показники – 3,9 очок, 1,7 підбирань та 1,2 результативних передачі. Деталі контракту з «Київбаскетом» поки невідомі. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 18:30. До зустрічі в ефірі. На все.